В'яже шкарпетки та рукавички для ЗСУ. 89-річна жителька Запоріжжя Любов Чучко. Допомагати українській армії почала з 2014-го. Нині, незважаючи на білі руці, продовжує передавати бійцям теплі подарунки. Оце ось носочок. Один ось вже вив'язала, а це в'яжу. Пенсіонерка Любов Чучко в'яже з дитинства. Каже, хист до цього передався їй від матері. Вона і пряла, вона і ткала сама, тому що не було нічого такого і ні за що було купити. Так ото виростимо коноплю і самі обділаємо, мама попряде і почче. Ото так і жили. Теплі подарунки для українських бійців Любов Чучко почала в'язати ще у 2014 році. Як уже війна почалась на Донбасі, якось сиділа, думаю, у мене кохта лежить не носена. Я її розпустила, зв'язала 4 пари носочків, біленькі, правда, і у Гуляйполі була племінниця. Як волонтер. Я передала Тані, кажу, хай хлопці носять. Після початку повномасштабної війни, незважаючи на білі руці, жінка продовжила цим займатися. Для створення однієї пари шкарпеток витрачає близько тижня. Передає в'язані вироби військовим через знайомих. Скільки вже зробила теплих виробів, збилася з рахунку. То у сусідки син пішов на фронт, забрали. Так недавно баба Галя висилала, це його мама, посилку. Кажу, ось у мене дві пари носочків, хай і Сережа походить в носочках. І так помаленьку, там холодно хлопцям. Бідні діти, за що вони страдають? Хоч у мене там і немає родні, але все одно вони все одно наші всі. Родом Любов Чучко із Пологівського району. Каже, нині село Гірке, в якому прожила значну частину свого життя, під обстрілами російських військових. Мріє, аби війна якомога швидше закінчилася. Тож, зізнається, поки здоров'я дозволяє, продовжуватиме працювати на волонтерському фронті. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.